Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентина Туніна. Коротко про головні теми випуску. В Олешках відкрили новий центр надання адміністративних послуг. Сьогодні місцеві жителі отримували там паспорти нового зразка. Більше 30 років в Херсонському державному аграрному університеті вивчають зміни кліматичних умов та виводять адаптовані до них сільськогосподарські культури. В Херсонському обласному краєзнавчому музеї підготували презентацію, яка розповідає про основні етапи розвитку української конституції. А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні в Олешках відкрили центр надання адміністративних послуг. На його облаштування витратили з районного бюджету 460 тисяч гривень. Про перелік послуг, які місцеві жителі та з інших міст чи сіл отримуватимуть в центрі, дізнавалася моя колега Олена Протопопова. Кабінет оформлення і видачі ID та закордонних паспортів, котрий відкрився сьогодні в Олешках, це перший такий кабінет у центрах надання адміністративних послуг у районах. На його відкриття чекали цілий рік. Про те, що в Олешках з'явилося ще одне місце, де можна отримати паспорти нового зразка, місцеві жителі дізналися із соцмереж. Відкриття активно анонсували. Першими прийшли сьогодні до центру 14-річні юнаки та дівчата, щоб отримати свої перші паспорти. Я щаслива отримати свій паспорт, адже це перше посвідчення моєї особи. Тепер я офіційний громадян України. Все було дуже швидко, за один день і якісно. А скільки тобі коштувало отримати цю карточку? Безкоштовно, тому що перша ID-карточка безкоштовна. Цей центр в цій споруді відкрився вперше. Ми дізналися це з інтернету і прийшли отримати для сина посвідчення. Тому що дуже легко і без черги ми тут пройшли. А де раніше отримували? Нас це отримуємо вперше, але в Олешках є паспортний стіл, там дуже великі черги, складно отримати там паспорт. Від сьогодні можна отримати 8 додаткових послуг, пов'язаних із видачею ID-карток і з видачею паспорта для виїзду за кордон. Це такі послуги, як обмін замість вклеювання картки з досягненням 25-річного, 45-річного віку, обмін паспорту на ID-картку, обмін замість втраченого та інші. І ця послуга надається виключно за місцем реєстрації особи, тобто мешканці Олешківського району, будь ласка, мають ще додаткову можливість отримати це у нас. Крім того, всім мешканцям України, всім громадянам України, а також громадянам України, які зараз проживають на території АР Крим, є можливість звернутися до нас і отримати послугу з отримання закордонного паспорту для виїзду за кордон як себе, так і дітей, а також обмін замість втраченого або пошкодженого. Перший день роботи кабінету і охочих оформити документи – повний коридор. Сьогодні у центрі працює одна людина, та штат планують розширити. За нормами на обслуговування однієї людини витрачається до півгодини. В день тут зможуть обслуговувати близько півтора десятка відвідувачів. Процедура гаразд проще. Витягнути. На Херсонщині отримують закордонні паспорти і жителі окупованого Криму. Тому відкриття ще одного пункту було необхідним, говорить Ізет Гданов, перший заступник представника президента України в Криму. Працюємо над тим, щоб як можна більше відкрили фронт офісів, саме центрів надання адміністративних послуг, саме для того, щоб громадяни України як можна скоріше з Криму, скоріше здали документи на отримання паспортів, ID-карток, і поїхали до Криму, тому що вони для перетину адміністративної межі мають отримати здесь анкету для повернення, тому важливо, щоб громадяни в один день мали можливість здати документи. Проект реалізований за гроші місцевого бюджету. 285 тисяч гривень – це була вартість обладнання, яке було придбано шляхом тендерних закупівель, адже вона продається цілою станцією і коштує більше 200 тисяч гривень. А також на сьогоднішній день витрати 175 тисяч гривень – це технічне обслуговування, це послуги конфіденційного зв'язку, а також послуги із оплати саме цього зв'язку.
Ці кошти, ще раз зазначаю, були виділені виключно за рахунок районного бюджету, тобто платники податків Олешківського району через депутатський корпус підтримали нашу ініціативу, яка запроваджується в зв'язку із започаткуванням безвізового режиму. З 2 липня у центрі підключать функцію iGov, за допомогою якої люди зможуть дистанційно записатися на прийом до фахівця. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». У Херсоні зафіксовано випадок сказу. Родина привезла з Олешок до Херсону кошеня, яке виявилося хворим. Після смерті тварини фахівці провели аналізи і підтвердили здогадки. У неї був сказ. Кіт встиг покусати 2 дітей з родини, в якій мешкав. Усій сім'ї зробили щеплення. Зараз частково у Таврійському мікрорайоні оголошено карантин, розповіла нам Марина Малахова з Продспоживслужби. У кількох будинках у Таврійському мікрорайоні, які розташовані поблизу будинку, де мешкало кошеня хворе на сказ, оголошено карантин строком на 60 днів. Протягом цього часу тварин не можна вивозити за межі міста. 22 червня цього року на території міста Херсона, на районі Таврійський, було накладено карантин. Під карантин підпало будинки Карбишева 22, Карбишева 24, Карбишева 26, проспект 200 літ Херсона 31 і вулиця Карбишева 29/20. Я дуже прошу наших містян уважно відноситись як до своїх тварин, так і до свого здоров'я. Обов'язково зараз почався сезон дач. Максимально, якщо це можна, не беріть своїх улюбленців на дачу, тому що саме дачі за багато років останніх є джерелом захворювання на сказ. Це контакт ваших домашніх улюбленців з дикими тваринами, які є джерелом захворювання на цю страшну хворобу. Шановні херсонці, щеплення проти сказу є безкоштовним. Звертайтесь до нас на Гагаріна 84 зі своїми собаками та котами. Також безкоштовне щеплення ви можете зробити в Зеленівській дільниці ветеринарній, в Антоновській та Камишанській, для того, щоб запобігти шкоди вашому здоров'ю та гибелі ваших улюбленців. Чи чули люди, які проживають на території, де оголошено карантин, про те, що сталося? Вони чули. Так що-то говорив хтось, але не говорили, що у нас тут десь в районі. А так абсолютно нічого. Це страшне діло, звісно. Жінка прийшла з бумажками і поклеїла тут під наболеним, бо тут же не розрішаємо клеїти нічого. А доски немає. Не чула. Я половина неділі на дачі, половина вдома, не знаю. В Яни Піманової є вдома і кіт, і собака. Про те, що поблизу зафіксовано сказ, не чула. Я не знала, если честно, об этом. Теперь буду знать. У моей собаки есть паспорт, у моей кошки тоже есть паспорт, и у них есть прививки все. На території, де оголосили карантин, працівники Держпродспоживслужби пропонували херсонцям зробити безплатно щеплення від сказу їх тваринам. На сьогодні ніхто не звернувся. Територію під карантином обстежили на наявність заражених тварин. Таких не виявлено. Наталія Тимофєєва, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Науковці Херсонського аграрного університету більше 30 років проводять дослідження впливу зміни кліматичних умов в нашій степовій зоні на продуктивність сільськогосподарських культур. Маючи у розпорядженні 700 гектарів землі, селекціонери вище виводять гібриди рослин, що дають високі врожаї. Більше знає наша Олена Проценко. Науковці аграрного університету провели аналіз кліматичних змін за даними спостережень метеостанції Херсона. Зимовий період скоротився в середньому зі 133 днів до 59. Середньорічна температура повітря за останні 50 років зросла з 9,6 до 11,4 градусів Цельсія. Зменшилася кількість опадів. Тобто на 31,2% при середній кількості за 40 років – 429,1 міліметри. Після зими – літо, холодні ночі, спекотні дні. Такі погодні умови звичні для нашого регіону. Рослинам до таких перепадів адаптуватися складно, говорить ректор аграрного університету Юрій Кирилов. ВИШ має розробки, що затребувані у виробничників. Сьогоднішні дослідження відповідні, вони пов'язані з запитом виробництва стосовно змін клімату.
Ці наукові дослідження дійсно реалізуються на полях, дослідних полях аграрного університету, площадь яких сьогодні складає близько 700 гектарів. 23 роки науково-виробнича фірма «Дріада» співпрацює з університетом. В результаті совместної роботи з аграрним університетом ми на сьогоднішній день маємо такі сорта засухоустойчиві, як «Дріада», «Кірена», «Кларіса», «Кохана». Сорт «Кларіса» унікален чим? От ви його бачите. Він унікален тим, що він якраз приспособлений для наших условий, коли немає засухи, коли немає влаги во время посіву, його можна сіяти в більш пізні сроки. Він куститься зимою, швидко возобновляє вегетативну масу і дає приличний врожай. За Вернадським, говорить професор Павло Лазер, глобальний період потепління 500-600 років. Це явище не тимчасове, тому треба розробляти стратегію ведення землеробства. На випробувальній ділянці – сорти різних селекційних інститутів. Але рекомендувати аграріям будуть «Кларису». «Клариса», да? Ми її сортові, проводимо сортове випробування в порівнянні з другими сортами. І потім, після того, як ми зберемо врожай, зробимо аналіз, виявимо, який кращий врожай, де якісні кращі показники, будемо потім уже у себе спочатку ми проведемо посів, а потім вже будемо рекомендувати і технології, і сорти вже безпосередньо сільгосптоваровиробникам. Максим Максимов – випускник аграрного вишу. 7 років працює за фахом. Застосовує на практиці знання, здобуті в університеті. Ми дбаємо за землю, використовуючи правильну сівозміну, та проводимо технологію обробітку ґрунту, які допомагають зберегти мікроорганізми, які працюють і живуть в ґрунті. Завдяки цього беремо нормальні врожаї. Сергій Лавренко пропонує аграріям при зміні клімату звернути увагу на бобові культури – нут та чечевицю. В аграрном нашем университете были заложены, проведены уже многолетние опыты уже на протяжении 5-6 лет по различным культурам, где мы полностью, скажем так, обосновали и технологию выращивания культуры, условия получения высоких урожаев в различных условиях увлажнения и способов орошения. Все это дает возможность товаропроизводителю любому рекомендовать технологию, применимо именно конкретно к его условиям поля, к его материально-технической базе. Визначити середню врожайність з гектара нуту дуже просто. Треба зірвати кустик і порахувати кількість бобів. На даний момент 35 бобіків, в одному бобіку десь 1-2 насінки. На даний момент це десь врожайність, ну, біля до 2 тонн буде. З гектару. Це хорошо, не? Це, ну, при її ціні в 22-25 тисяч тонна, я думаю, це гарно. Льон – теж культура південних регіонів. Та доглядати за нею аграріям складно через спеку і посуху, говорить Олександр Рудік. В нормальних умовах він би оце ще тут цвів, але відбулися зміщення, страшні зміщення відбулися. І він уже зараз дозріває. Між іншим, це ж його перевага, що він висівається після ячменю, коли звільняється техніка. І зараз, ви бачите, закінчується жнива зернових культур, а він дозріває, він може стояти. Таким чином він чудово вписується в технологію нашу загальну, систему нашого загального землеробства. Крім того, льонолійний ми можемо використовувати як попередник підозимі культури. В цьому плані ця культура універсальна, ну, незамінна культура для нас. Що вирощувати, виробничники вирішують самі. Науковці аграрного вишу говорять, що майбутнє – за адаптованими до змін клімату сортами сільгоспкультур. Олена Проценко, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». В Херсонському обласному краєзнавчому музеї читали Конституцію України, говорили про її історію. У Херсонському краєзнавчому музеї долучилися до святкування Дня Конституції. Фахівці закладу підготували презентацію з історії основного закону України. Ми кожного разу приймаємо якісь нові рішення, як познайомити наших херсонців, в першу чергу молодь, студентську, учнівську, з таким надбанням незалежної України, як її власна Конституція. І скільки років вона, цей день існує як свято, стільки ми будуємо і виставки, і виїжджаємо з пересувними виставками, і приймаємо у себе в музеї, оновлюємо експозицію. І ось вже кілька
кілька років ми працюємо з такими різного віку дітьми, щоб вони читали окремі статті Конституції. Не просто розказати їм, щоб вони в руках потримали, щоб вони статтю прочитали. Тоді і сприйняття зовсім інше, і є своя особлива, особиста якась відношення до такого державного документу. Конституція, відповідно, от, яку підписав гетьман Пилип Орлик і відповідно Коцюк Андрієнко, от була, скажімо так, можливо, по такій легенді була привезена на нашу територію, от, на Кам'янську Січ. Звідки саме туди, в Бендери, для створення цієї конституції виїжджав от Коцюк Андрієнко. Презентацію про основні етапи розвитку української конституції підготував науковий співробітник музею Андрій Микитюк. Каже, вивчав не одне джерело. Залучалися матеріали інтернету, матеріали історичних джерел, тобто наукових посібників. От, відповідно, була проведена певна наукова робота в плані пошуку джерел. Намагалися от показати, ну, звісно, у нас, ну, як би мовити, в нашому музеї немає таких от відповідно прямо таких історичних краєзнавчих джерел, але наша територія, наш край має відношення до творення Конституції Пилипа Орлика. Про це буду розповідати в своїй презентації. Права і свободи людини та їх гарантії означає зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Твердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Цього року на захід, присвячений Дню Конституції, прийшли курсанти Херсонського мерехідного училища рибної промисловості. Типа є нарушення законів, а типа їх нарушати не можна. Ну, буде плохо просто. Я прийшов, щоб знати Конституцію, щоб просто знати свої права. Все-таки я гражданин України. Гортали сторінки Конституції і фахівці музею. Треба ще почитати і подумати, так, задуматися над цим питанням, але треба вивчати. Ми приходимо знову ж таки сьогодні до висновку того, що треба вивчати. Ці статті треба читати, не лінитися і просто їх знати для себе, тому що це дуже важливо в житті. Оксана Страмнова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». На сьогодні, 27 червня, був запланований початок робіт з реконструкції пам'ятника Небесній Сотні на площі Свободи у Херсоні. Ігор Семенчев, очільник комунального підприємства «Гарантія», повідомив про це на офіційній сторінці у Фейсбуці. Наша знімальна група перевірила це твердження. Сьогодні мали розпочатися ремонтні роботи пам'ятника Небесній Сотні. Так зазначив Ігор Семенчев, очільник комунального підприємства «Гарантія». Саме у його компетенції і перебувають ці роботи. Але на цей момент не помічено ані техніки, ані працівники підприємства. Є лише табличка. Ведеться реставрація об'єкта. Це єдине, що свідчить про проведення якихось робіт. На сьогоднішній день профінансовано цей захід, він коштує 72 тисячі гривень. З них 35 знайшло МСП «Гарантія» внутрі себе за рахунок перекладки коштів, а 37 було профінансовано з міського бюджету. Сам проєкт цей коштує 72 тисячі гривень. Зараз він робиться в майстерні у Костянтина Мішкова. Очікувати це все після свят. Перші декаді липня місяця, як ми згідно нашого договору, це все буде змонтовано. Бачачи, кошти ми йому перерахували. Вони повинні 26 числа були зайти на розрахунок Мішкова. Ця робота буде закінчена в першому тижні липня місяця. Исполнителем я тільки от недавно з ним розмовляла. Він сказав, як зайдуть гроші, вони приступять до роботи. Але це явно ще неділя. Ми перевіримо, чи розпочнуться роботи наступного тижня. Оксана Хлібус, Володимир Моровицький, телеканал «Скіфія». Генії серед нас. Учні з Херсонщини привезли 2 срібні та 1 бронзову медаль з Олімпіади геніїв у США. Сьогодні у студії «Теми дня» вони розкажуть детально про свої наукові винаходи і про те, що вразило під час поїздки у Штати. Дивіться о 19:20. А поки що це всі новини. Далі на вас чекає прогноз погоди. Зустрінемось о 20:40.
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, вночі місцями невеликий короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 18, плюс 23, вдень плюс 30, плюс 35. По Херсону вночі плюс 18, плюс 20, вдень плюс 33, плюс 35.